Дорожня техніка до зими готова. Про це сьогодні на апаратній нараді повідомила начальниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Малій. За словами чиновниці, посипкового матеріалу наразі придбали на 60% від потреби. А свою ложку дьогтю підливають мародери, крадуть залізобетонні накриття зливної каналізації та секції лежачих поліцейських. Каждую ночь на Свердлова у нас по 2-3 секции снимают, на Артема, на генерала Бачука у нас 2 секции снято. Кращі справи в тролейбусному управлінні. Наразі на лінії виходять 10 машин, а прибутки організації збільшилися ледь не вдвічі. І про здоров'я. За повідомленням співробітників санстанції, поруч із відомими вірусами в Україні очікують на появу 2 раніше невідомих штамів грипу. Тож бережіть себе і дослухайтеся до самопочуття.